Я класичний вайтішник, і це історія про мене – увійти в вайті після 30. Я після закінчення Національного авіаційного університету працювала на кафедрі технічних засобів захисту інформації в тому ж самому університеті, в своїй альма-матер. 8 років я викладала на цій кафедрі. Ну, а після того так склалися обставини життєві, що я поїхала з України на півроку, прожила півроку в Норвегії, після того повернулася знову в Україну і зрозуміла, що потрібно щось в цьому житті змінювати, тому що я дуже любила викладати, але я розуміла, що ніякого розвитку в цьому сенсі я не матиму. Тому я вирішила пошукати щось цікаве для себе, і почала цікавитися, власне, а чим же займаються мої колишні студенти. Я цю історію розповідаю кожен раз. Я із своїми студентами була досить на короткій нозі, тому почала цікавитися, хто де. Виявилося, що багато з моїх студенток, хто пішов працювати в IT, працюють QA-ми. Почала цікавитися, що ж це, власне, таке, хто такий QA, що це за звір. Ну і от так я, власне, почала розвиватися в цьому напрямку, почала почитувати якусь літературу, замислюватися над тим, чи взагалі це мені подобається чи ні. І після багатьох, власне, спроб кудись потрапити в якусь компанію, хоча б спробувати трині, себе в ролі трині, моя колишня студентка влаштувала мені інтерв'ю в свою компанію. Це був невеликий американський стартап. Він, власне, досі є, і це вже не стартап, і не маленький. І я прийшла співбесіду, і от так я в 33 рочки стала трейні QA. З цього і почався, власне, мій шлях в IT. Це улюблене питання моє завжди. Справа в тому, що він, в принципі, ніколи не закінчується. Тому, знаєте, це, мабуть, рочки в 90, коли в мене вже буде там маленький виноградничок десь на півдні Італії і червоний Порше, можна буде задати це питання так. А от зараз ні. Тобто професійний ріст... Власне, професійний ріст IT-спеціаліста, він постійний, він on the go. Тобто ти не можеш припинити навчатися, ти не можеш припинити професійно рости. Чому? Тому що у нас, і це мені насправді дуже подобається в Україні, я прямо кайфую від цього, те, що у нас IT-ком'юніті, воно дуже розвинене, і більше того, проекти, які заходять до нас в Україну, вони вимагають досить високого рівня професіоналізму. Тому якщо ти не відповідаєш вимогам ринку, якщо ти не розвиваєшся, починається стагнація. А коли починається стагнація, ти деградуєш. Тобто через якийсь час ти просто втрачаєш свою конкурентну спроможність на ринку, і все, на цьому все закінчилося. Тому професійний ріст не закінчується ніколи. То в мене, звичайно, в мене є досвід викладацтва, тобто 8 років викладачем в університеті. Де я зараз працюю? Працюю я зараз в Rocket. Я обіймаю посаду Head of Quality, не Head of QA, а Head of Quality. Моя зона відповідальності на даний момент – це тестування, власне, тобто це підходи до тестування, якісь нові, ну, ми зараз пробуємо якісь нові підходи для того, щоб знову ж таки зменшити ефорт і трохи більше свободи дати QA-команді для того, щоб задіяти їхні ресурси максимально, наповну, а не просто використовувати їх як тестувальники, як monkey job. Так, моя зона відповідальності також – це delivery, тобто це те, яким чином ми зараз деліверимо свій продукт, власне, свій код в продакшн, яким чином ми доставляємо нові фічі. Це і процеси, це і про людей, це і про все загалом. Далі ще одна моя зона відповідальності – це моніторинг продукту, тобто я відповідаю за те, щоб ми раніше за наших користувачів знаходили баги і знаходили проблеми, а не полягали, тобто тільки наші користувачі нам писали про те, що у вас там щось не працює, а ми такі, ми знаємо, що це, вибачте,
і все таке інше. А ні, насправді, звичайно, таких ситуацій не має бути, тому, власне, над моніторингом працюємо. А також саппорт – це технічний саппорт, тобто це підтримка наших користувачів, у яких виникли якісь проблеми, причому під користувачами, я тут маю на увазі не тільки користувачів кінцевих, які там замовляють собі, не знаю, бульйончик в Rocket додатку, а і, власне, тих користувачів, внутрішніх користувачів системи, це може бути логісти, саппорти, будь-хто. Тобто я займаюся у тому числі налаштуванням процесів взаємодії користувачів з технічним саппортом і технічного саппорту з дев-командою. Ось це, власне, те, що я, чим я зараз займаюся. Дуже багато речей насправді. Ну, по-перше, я скажу, що моя робота мене все ж таки надихає, мотивує. І це класно, це плюс, це кайф. Я взагалі насправді кайфую від того, що я маю змогу залишатися в цьому новому світі, знаєте, в цьому світі, який робить продукти, якими будуть користуватися завтра, можливо, післязавтра, або на даний момент задає якісь тренди, або що. Тобто мене дуже мотивує те, що IT – це така пробивна отрасль, да, це така бранча, яка от вона попереду йде. Потім мене страшенно мотивує та швидкість, з якою IT розвивається в Україні, тому що це шалена швидкість, і у порівнянні з тим, з тією швидкістю равлика в університеті, наприклад, там в академічному середовищі, воно все зрозуміло набагато прикольніше, набагато краще. Мене страшенно мотивує робота з людьми, тому що я взагалі така людина, я дуже люблю комунікацію, я соціальна тварина, як і більшість людей, але для мене комунікація дуже важлива, причому комунікація може бути як по робочих питаннях, так і просто. І коли вдається вилаштувати таку взаємодію з командою, що твої ідеї, вони підхоплюються командою, і команда далі їх сама реалізує, сама їх якимось чином адаптує під себе і привносить щось нове, і приходить до тебе і каже: слухай, ми тут придумали, давай ще ось це зробимо. Ось це просто взагалі бомба, це настільки класно. Ти розумієш, що ти не просто так ось цим всім займаєшся, ти не просто так собі сушиш мозок, і від того є якийсь результат, і він заходить. Ну і взагалі мене мотивує дуже робота з людьми, в яких я можу навчитися чомусь новому. Це завжди мені, я не знаю, мені просто, мабуть, так везе, тому що на кожному з своїх проєктів, не дивлячись на те, що деякі з них були, ну, не настільки, щоб цікавими технічною, з технічної точки зору, але все одно були люди, в яких мені було чому навчатися, і це круто, і це мене надихає так само. В житті я зрозуміла просто на якомусь етапі, що, до речі, перечитав дуже багато книжок, я зрозуміла на певному етапі, що немає сенсу собі виставляти якусь ціль, таку велику, кінцеву, 100%, тому що я розумію, що життя, воно бентежне, і справа в тому, що через рік ця ціль взагалі-то може бути вже і неактуальною. Тому я для себе вивела таке просте правило – не прокладати рельси через пустелю. От не потрібно цього робити, тому що можна просто надірватися, по-перше, по-друге, це буде ефорт, який взагалі-то нічого тобі не дасть. Тобто з моєї точки, мій шлях – це, скоріше, do your best at this very current moment, і вміння підлаштовуватися під якісь нові виклики. А ось про що я мрію? Ну, так само, мрії, вони приходять, вони збуваються або не збуваються, або перестають бути актуальними, але якщо так глобально, то я просто мрію прожити повне яскраве життя, наповнене якимись відчуттями і емоціями, мабуть, так.